сили такої надає постійно бути активним, жвавим, зацікавленим, не знаю, моторним, активним? Діти. Діти. От діти найбільше. От спілкування з ними, навчання, навчальний процес, те, які вони є, які вони в нас класні, ці українські діти, які вони сильні, тим паче зараз. Я не уявляю, як це бути дитиною війни. Ми з вами дорослі, ми цього не відчували, ми це не переживали. Ти бачиш, наскільки вони дорослішають, наскільки вони стають інші. І певним чином тебе це надихає, і розумієш, що так, твоя справа певним чином маленька, але вона дуже велика. В мене батько, він теж в мене історик. Тому у нас така певна з ним династія, він мене з дитинства в цьому такому стилі історичному трошки виховував. Він ще ж вчитель, тому всі мої абсолютно питання, це в нас був такий ритуал, от перед сном я його десь годину про все-все-все розпитую. Це ще мені там рочків 4-5 було, я дуже смутно це пам'ятаю, але він постійно мені розказував щось, постійно розказував, постійно говорив. Ну, як рідні кажуть, що в мене, мабуть, трошки його хист. Коли навчався вже в школі, в мене так були певні здібності до історії, але в мене така мрія була рожева стати юристом. Вийшло так, що здав екзамени, дійсно вступив там і на юридичні факультети, але все-таки обрав історичні. Про школу не думав, На четвертому курсі нас відправили на практику. У мене вийшло так, одна з колег захворіла. І вони, типу, мені кажуть, у нас тут правознавство є для 10 класу, ти зможеш почитати? Я думаю, та чого, не зможу, зможу. Ну і пішов я до тих 10 класів, так сподобалося мені. Ще вони десь там добігали в соцмережах, мені розказували, що їм дуже-дуже класно було і цікаво. Ну, якось не звертав на це сильно увагу. Потім якось в мене декілька таких розмов було з людьми, яких я поважаю. І вони, ну, сказали, типу, от, якщо ти можеш в цьому щось, то чому себе не спробувати, чому там пробувати все абсолютно, окрім того, що ти дійсно вмієш, і до тебе до цього, можливо, лежать руки, та йди десь спробуй. Ну, і в 17-му році спробував, і ось, мабуть, по сей день пробую. В різних іпостасях я і в комунальному закладі викладав, і в приватному закладі освіти, і з 23-го року, ну, по суті, з початку 23-го року, я тут в нашій школі супергероїв. А тут також показані політичні революції, там, де люди виступають проти своїх. Де? Бачиш, де картинки з політичної революції? Це якраз перед Новим роком, йшли новорічні свята, покликали мене в онкологію, щоб я там познайомився з дітьми, побачив це все, побачив дітей, подивився, як воно виглядає, як ця школа виглядає. І трішки ніяково було певним чином, тому що я в таких відділеннях, ну, особливо дитячих, раніше не перебував. Хоча в мене саме від онкології там дві бабусі пішли. Ну, але сам не саме дитячого такого контексту якось я не спостерігав. Вразило мене свято саме. Тобто вони ж всі зібралися. Хто на цих колясочках, хто з крапельницями прийшов, так, батьки поруч з ними. Потім ми зайшли до школи, а там два хлопчики були, щось вони там грали ще, і так, ну, хто, така кімната, і хто. Денис і Ігор. Денис з початкової школи, Ігор вже тут 6 клас був. Ми якось з ними дуже сильно заговорилися про Єгипет. Вони до мене, вони біля мене, вони слухають, я вже вімкнув і мультимедійку, ми щось вже дивимося, там я їм показую, там дев'ятку єгипетських богів розглядаємо. І в якомусь такому процесі я зрозумів, що, ну, це насамперед діти, і вони ще й тебе так сильно потребують, тому що в школах, ну, можна назвати умовно звичайних, ти цього не бачиш. А в таких освітніх центрах дійсно дуже багато прикладів того, як діти потребують і вчителя, і спілкування, і психолога. Головне, як я себе розумів перед ним, я це все знав, я це все так
важко, звичайно, сприймав, але я десь важко сприймав там за дверима, десь на коридорі, десь вдома, коли повертався, старався перемикатися і старався зробити все, щоб він цього не побачив. Тому що для дітей, ну, на мою думку, може там певним чином це не психологічно, але я думаю, всі зі мною погодяться, що діти в такому стані найперше, що не хочуть бачити, щоб їх жаліли. Щоб їх жаліли, і це, мабуть, не те, чого вони потребують. І я якось старався його супроводжувати, зацікавлювати цим Єгиптом. Цей Єгипет взагалі тепер то тригерна для мене тема. Досвід, звичайно, втрати. Він, ну, не знаю, може хтось каже, унікальний дуже цей мій досвід, але я просто тисячу разів би не хотів, щоб він в мене був. І так сприймати це і проходити це психологічно було дуже непросто. Я там вдячний і родині своїм, і близьким, і колективу обох наших там дніпровських центрів, які мене дуже на цьому шляху підтримували. Діти в різних станах, вони абсолютно різні. Тобто є там, є кардіологія, є онкологія, є тут фтизіатрія. І в кожної дитини свій такий певний багаж, і, на жаль, багаж травмованості теж може бути. Від багатьох дітей чуєш, що їх навіть їхні рідні починають цуратися. Тобто, що в тебе така хвороба, і вона така дуже погана, і все, і от ти хворий з нею, ми від тебе відкараскаємося. Буквально вчора мені розповідали історії, як так говорили про онкологію. Як десь дитина там чула поруч, ну, дитина, звичайно, що без волосся, десь дитина чула поруч, що онкологія, типу, заразна. І отак дитина чує. Звичайно, це не в відділенні було, це коли він там в себе в місті перебував, цей хлопець. І таких історій тут просто безліч, і кожен вчитель, кожен вихователь може вам це розповісти. Я якось завжди з перших років викладання, я розумів, що головне от підтримувати. Підтримувати дитину, і дуже часто в мене ще там в перших моїх школах були випадки, коли я, ну, іноді навіть за батька для цих дітей виступаєш, іноді тобі такі речі розповідають, що ледь видне волосся сивіє, і ти розумієш, що їм ні з ким поділитися. І вони якось стараються поруч з тобою знаходитись, і там, ну, навіть певним чином розуміти тебе як друга сприймати. І з цією ідеєю я якось тримаюсь восьмий рік уже в освіті, що найголовніше їх підтримувати, найголовніше бути людяним і бачити, як Сухомицький нам заповідав, бачити насамперед душу і бачити людину, так, а не якогось носія знань, який щось має обов'язково передати. І отут це розкривається найяскравіше, саме в цій професії. Колись був випадок, щось там приїхали, типу, працювати, не так, у другій половині дня. І керівник центру говорить, що є така особлива палата травматології. Ну, відразу попередили, що особливі дітки з інвалідністю. Треба бути до цього якось готовим. І дійсно, я прийшов, ми з ними там, десь годинки-півтори говорили, мабуть, під дві. І окрім того, що я там побачив, можна так сказати, фізично, зовнішньо, те, що я побачив, душевно ці хлопці і дівчата були дуже відкритими і при тому, що дуже розумними. І в мене до сих пір перед очима оця сцена, коли хлопець, який користується мишкою комп'ютерною однією ногою. І коли він з тобою говорить про Будапештський меморандум, про те, які країни його підписали, які країни його ратифікували, і він це все знає, ти просто шокуєшся. І ті діти трималися разом. У них там різні діагнози були, різні стани. Дехто навіть там і говорити зі мною не міг. Але я бачив, скільки в них людяного, і скільки такого живого, природнього,
людського. І це шокує дуже сильно. Вони в палатах, їм постійно непросто і фізичних активностей дуже мало, хоча б якихось. Тому позашкілля для мене дуже важливе тут і багато в чому, ну, певним чином стараєшся його організувати, як на рівні з оцим всім, на рівні з заняттями, на рівні з якоюсь передачею знань, щоб вони бачили хоч якісь там розваги. Тут гімнастична кімната є, я їм такі якісь певні вправи показував, легенькі, які можна робити. Вони там повторювали, тіктоки з цим знімали. Якщо початкові класи, ну, в мене початкові це 5-6 клас історії, ми там стараємося, ну, наприклад, як вивчаємо там карту, історичний простір, ми ж вивчаємо північ-захід і так далі, схід і південь, то ми виходили на двір, малювали величезну розу вітрів. Розу вітрів, вони всі так ставали поруч командою. Я казав так, всі на північ, вони біжать на північ, там, всі на південний схід, вони біжать на південний схід. Тобто якісь такі речі, які, звичайно, будуть і для них більше в ігровій формі, навіть і в уроках прикладаються, якщо це можна організувати. Такий мій рефрен від цих історій, не в їхній унікальності, а в тому, щоб ми цих дітей сприймали і розуміли. І в тому, щоб ми від них не відкараскувалися і всілякими шляхами пікувалися. Як тільки могли, тому що вони дуже потребують, особливо в таких умовах нашої цієї сумної війни. У нас є декілька центрів. Фізіатрії один центр і центр у нас на обласній дитячій лікарні. Я і там в окремі дні працюю, плюс в мене йде викладання, я його так називаю, в першу зміну в ліцеї моєму. Ну, а потім там завершую і або туди, або сюди. Дивлячись, який день тижня, приїжджаю тут, ще проводжу, і потім, ну, виходить так, на жаль, що багато дітей моїх, тих, які з ліцею, вони у нас за кордоном, і тому у нас є ще вечірні заняття для них, тому що вони там в своїх школах навчаються, ну, а ми стараємося їм хоч якусь українську освіту давати. І я ще приїжджаю, ну, і виходить, в мене ще й вечірні заняття є. Тому... Скільки годин на день взагалі йде тоді викладання і ваш робочий день? Ну, робочий день в 9 то починається. Ну, а закінчитися там може у 8-й, може іноді о 9-й. Ну, звичайно, є там перерви, є перерви на підготовку, перерви на відпочинок. Так, це такий постійний ритм, але я його люблю. Вчительське ремесло, воно таке, ну, воно мене живить. Воно мене живить і дає енергію ще, мабуть, з початку моєї кар'єри, тому що там, ну, різні випадки бували, різні настрої бували, різні там якісь речі, щось там десь або не зробив, або, ну, як молодий. Потім же ж, звичайно, на горіхи отримуєш, уже ж такий йдеш понурий, а я дуже ж це ще близько сприймаю до себе. І тут ти їх бачиш. І вони я не знаю, яким це нервом відчувають, от вони тільки розуміють, навіть якщо не показуєш, тільки вони розуміють, що ти якось без настрою, що ти якийсь не такий, вони відразу починають тобі певним чином резонувати в плані підвищення цього настрою. Вони щось знайдуть, вони щось скажуть, вони щось придумають, вони іноді щось пожартують, так що навіть сміємося всі, що навіть я не витримую. Тому я певним чином навчився від цього, не знаю, може заряджатися якоюсь мірою і бачити в цьому певне таке натхнення. Ти поруч, і ти їх формуєш. Це круто, там, не знаю, що офіцер поліції там через дорогу тебе бачить, кричить Євген Олександрович, там тебе зупиняє, тебе обіймає і там тобі за щось дякує, тому що ти просто в певний момент підтримав і зміг повернути в якийсь правильний напрям цю дитину. А тепер уже це не дитина. Це повноцінний громадянин країни, і ти пишаєшся цим громадянином України. Історії у історика дуже багато. Всі вони про цих дітей. Коли ти бачиш цю боротьбу і бачиш, як вони можуть впоратися з тим, з чим, мабуть, мало хто з нас дорослих може, це загартовує тебе. Коли пройшла премія і мені
мій випускник, який на фронті написав. Ви кращий вчитель, я так пишаюся, що ви мене навчали, і так далі, і так далі. І ти це розумієш, і ти це бачиш, ти знаєш, як йому там не просто важко, і він приділяє тобі час, це дуже надихає. Я думаю, заради цього і це все й робиш.